Так видите, мені усей базар треба походити, усього, бо доки ся базар розійде і позакривати базар. Базар, бо в мене файно чисто було. Це вистачає вам того, що ви заробите, аби ви могли існувати? Казати вам правду. Я взагалі не курю і не п'ю. Взагалі. Без роду. Та як не вистачає? Ну, і видите, я так є, здаю клієнки, здаю, я за то мало грошей маю. 1000 гривень маю на базар, ви що роблю. Ну, плюс до того, я здаю папір і клієнки. У службу, але можете поінтересуватися. Я вже 3 роки там не здаю, не вистачає. Я, видите, не п'ю, не курю, а половина базарові грошей довжа. Ну, бо я, знаєте, так знаю, укрутити був, то добре. Ну, а що робити? Видите, які справи у нас. І з чого люди виживають той у королеві? Так як, є в нього вдома сотини маленько, знаєте, і на базарі ходять продавати, знаєте. І коя, так видите, усі смітують на базарі. То мене може кожен день тут йти на базарі, бо я кожен день тут на базарі. Як рано йшов йому 8 часу з дому місного, ну, доки базар не розійде, доки всій базар у мене чистий не є. І як усе позакриваю, бо ключик у мене з базара, як усе позакриваю, курю собі папір'я складу, усе складу. Як, пойте, я вас поїду, де в мене папір'я стоїть, можете поникати, пофотографувати. Я собі усе файно складу, сідаю на біці, люблю Виноградово, до Михайла Васильовича Кисаличка у службу АВ. Говорю з ним, він мені дає машину, бо у нього є велика така машина, знаєте, що вожує сміття. Я в нього маленька така, Volkswagen машинка, маленька така, із маленькими бортами. Ну, або тут мені дає, або тут. Ну, він вже по обстановці вийде, яку мені машину треба дати, то і все. У вас сім'я, як ви сам живете? У мене сім'я, жінка, ніде не робить. 50-ї годи було того года, ну, бо вона 65-го года народження. Син у нього Іванко з 93-го года, ну, він ходить на заробітки. Ходив у Москву, а тепер раз у Москву не ходить, тепер тут на Україні робить. Та дівчинка у нього з 96-го года робить у тому, не, у Польщі, тепер, почав Польщі робити. Тися мусить звивати, бо ви, як ви робите, мусить якась копійка бути, розумієте, як ви робите. Мусить якось бути. А я взагалі не п'ю нікуди. Не кажу, моє начальство тут є рядом, Маруська вся, що тепер з вами говорила. Ви з ним можете поговорити, чи вони на мене все хоч убіжають. На мене ніко. Я є син добрий, з усіма я добрий. Знаєте, я з ними так і папір'я туди мало, сюди туди. І їм добре, і мені добре, і мусорник маленько, і собі. Робота украшає, п'янка погубляє. Так є? Ну, мусить робити. Знаєте, ми всі тут на базарі. Все, коли великий базар, то є вівторок і п'ятниця. То у нас великий базар. Ото люди стоять некати, як ту Іванку перебач. Як люди тут стоять з молоком, сюди, і то все, аж по хіростанції, то все, люди стоять з товаром. Там свині мають ззаду, продають зайчики, такої, знаєте, коштує. Ну, а чого? Робити тепер добре. Тепер некати всячина, тепер є всячина. Будіть, не можете купити май дорогое, можете купити май дешевое. Не мусить бути дорогою. Партнер, я в чому так хожу постійно, бо я мені треба в мусорник залізти, мало потім. Тати б бавився у сіло, розумієте? Ну, ти все не мусиш там писати. Знаєте, мусить ми мало в мусорник залізти, мало сюди дам, мало туди дам, мало я здам папір, та й добре. Чого б не? Ну, я май далеко був при Совєтському Союзі, май далеко був. Ото, тобто не. Ростовська область, Сальський район, село Новий Орлик. Ото було 1981 года, ще при Совєтському Союзі. Я май далеко не був ніде. Ну, бо я в Ростовській області, тепер 40 років тому назад. А так, бо я май далеко. А на Мадяри, на Чехи? Ні, та де, там грапо. То треба, знаєте, і треба і паспорт, та й на що мені йти. Васильку, на що мені йти далеко, то я можу вдома гроші заробити. Всі які в нас стані? Особенно школьні. В порядку кузі знімається. А у лиці чого не порядні? Іванов. Ось кільонки у нього в міхах уже стоять, ага. На Ладиму Виноградову. Ось папір'я у нього стоїть теж у папір'я. Бо ось ми дають по 70 копійок за кілу, а ось ми дають по рубель 50, розумієте? Ага. Бо було файно. Ото йде чисто, бо було. А що таке мало паскудне, ото що маленько паскудне, то вижить. Ось як некіти, там коробки кладу. Базар самі, базар усі. Алочка, велика тебе чисто, було файно.